Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Мені дуже приємно, що ви завітали на мій канал. Дорогі друзі, сьогодні будемо готувати салат на зиму. З перцю солодкого, з помідорів і з огірків. Дуже смачний салат. Беремо таку велику каструльку. Вложую 1 кілограм огірків, я нарізала такими півкружечками. 1 кілограм огірків. Помідори Сан-Марцано 1,5 кілограма, я їх розрізала поздовж на 4 частини. Я вибрала менші помідори, висипаю в каструльку. 3 перці болгарських беру, ріжу кружечками і висипаю в каструлю. 3 цибулини ріжу півкружечками і висипаю в каструлю. Висипаємо 2 столових ложки цукру, 1,5 столова ложка солі, 100 мл олії оливкової або любої. Перець пекучий можна брати свіжий, а я беру сухий порізаний, 1 чайну ложку перцю сушеного. Перець чорний молотий пів чайної ложки. І все перемішуємо. Перемішали все, дивіться, яке воно. Пройшло 25 хвилин, знову перемішали. І так час від часу ми помішуємо салат. І лишаємо на 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, дивіться, як в нас зменшилось салату. Беремо літрові баночки і накладаємо салат. Наклали салат і в кожну баночку додаємо 1 столову ложку оцету 9%. Накриваємо кришкою і будемо стерилізувати. Бачите, ми в каструльку положили полотенце і заляли води по плечики. Коли закипить вода, будемо варити 25 хвилин. Вода закипіла, будемо варити 25 хвилин. Поки піло 25 хвилин, виймаємо наші баночки. Виняли баночки, закрутили кришками і будемо перевертати. Дивіться, які в нас гарні кольори в баночці. Перевернули, а зараз будемо накривати великим полотенцем. І так лишаємо на цілу ніч. Пройшла ніч, дивіться, який в нас гарний салат получився. Ми салат вкладали в баночки стерилізовані, і кришки в нас теж були стерилізовані. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний салат «Літо в баночці». Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки. Вам це нічого, а мені буде дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок і будете бачити всі мої рецепти, які виходять. Заходьте на мій канал і будете бачити всі мої смачні рецепти. Смачного, дорогі друзі, і щасливого, радісного дня!